Фотографії стану приміщень психіатричної лікарні номер 2 на Охтирщині з'явилися у соціальній мережі. Опублікував їх на своїй сторінці сумський активіст Павло Борисов. З його слів, фото зроблені минулого тижня. Саме в цій лікарні через порив тепломережі кілька тижнів тому температура в окремих відділеннях становила 13 градусів, через що 24 пацієнти опинилися в румейській лікарні, 4 з яких із діагнозом пневмонія. Одна жінка від двостороннього запалення легень померла. За фактом катування пацієнтів медичного закладу Охтирська місцева прокуратура відкрила кримінальне провадження. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. За період моєї діяльності в закладі я буду відповідати за себе. За минулі роки ні. Жодної копійки на покращення матеріально-технічної бази закладу не надходило. Те, що ми зробили максимально своїми силами, чомусь абсолютно не відобразили. Те, що ви бачите, це залишок минулих років і століть, які просто без копійки грошей ми не в змозі були зробити. Крім того, там є матеріали, які не відповідають дійсності. Півроку тому моніторингова група у складі регіональних координаторів Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини перевіряла умови перебування пацієнтів у Сумській обласній психіатричній лікарні номер 2. На той час влітку були такі проблеми, як неналежний стан дійсно санвузлів, там різних водосистем, тепломереж, говорили про це. Був неналежний стан харчоблоку, про це був зроблений звіт і направлений відповідно з секретаріату Уповноваженого з прав людини до обласної адміністрації, на що була вже надана відповідь за підписом голови Сумської ОДА, що вказані проблеми усуваються. Подальшу долю закладу вирішуватимуть депутати Сумської облради. За словами начальника управління охорони здоров'я Сумської ОДА Сергія Бутенка, розглядається версія капітально відремонтувати одне чи два приміщення, скоротити кількість ліжкомісць та зробити психлікарню номер 2 філією Сумської та Румейської психлікарень.